чому не створити ще один фестиваль «Меридіан Луцьк». І сьогодні ви перші, хто почує про нього найбільш детальну інформацію. Цей фестиваль «Меридіан Луцьк», він покликаний в першу чергу заради цікавих людей, заради митців і заради якісної поезії і літератури в цілому. Цей масштабний проект є в планах роботи міської ради, департаменту культури, і виділено кошти у сумі 270 тисяч. Це фінансова підтримка, ну і плюс організаційна також з нашого боку ми гарантуємо і обіцяємо. Якщо ви запитаєте людей культури, людей літератури на Заході, що вони знають про Україну, багато хто з них скаже, що вони знають «Меридіан Чернівців». А якщо ви запитаєте, що вони знають про Чернівці, ясна річ, вони скажуть, що Чернівці – це місто поезії. Мені здається, це надзвичайно правильне, грамотне позиціонування міста, коли, власне, інвестуються кошти в культуру. Мені здається, це те, що Україна дійсно може від себе показати, і «Меридіан Чернівців» цьому є дуже грамотним, дуже ефективним підтвердженням. Я дуже сподіваюся, що роки через два, через три до Чернівців в цьому плані приєднається Луцьк, і всі будуть говорити, що ж це за місто таке Луцьк, що там за фестиваль, чому туди всі їдуть, і що там за такі натовпи читачів, які ходять слухати поетів. До нас приїде така вища поетична ліга з прибалтійських країн, Литва, Латвія, Естонія, з Білорусі, з Чехії, з Ізраїлю і з Польщі. Ми будемо знайомити нашу українську публіку з цими іменами, а українських поетів всі і так знають. Ну і це, звичайно, Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Ірена Карпа, яка тут у нас на флеєрочку така красива і тендітна, Ігор Померанцев, Юрій Іздрик, Іра Цілик, Андрій Любка, Оксану Стефанівну, звичайно, запросимо. Тобто, ну, вища поетична ліга.